Справжній український рок лунає нині у столичному палаці спорту. Гурт «Скай» вперше у своїй 22-річній історії дає такий масштабний концерт. І в умовах війни головна його мета, звісно, допомогти війську. Рок-хіти у палаці спорту нині слухає кореспондент 5-го каналу Юрій Пугач. Маємо змогу поспілкуватися з ним наживо. Юро, доброго вечора. Поділися враженнями від концерту, а також цікаво було б довідатися про ту благодійну складову. Чи вдалося тобі поспілкуватися з організаторами та учасниками гурту «Скай»? Добрий вечір, Ларисо. Просто зараз маємо змогу спілкуватися, так би мовити, з Олегом Собчуком, фронтменом гурту «Скай». Попрошу оператора так трошечки наїхати, бо просто зараз наша знімальна група перебуває у холі столичного палацу спорту, а на сцені, на ваших екранах, тримає зараз прапор України Олег Собчук. Хотів би я показати нашим глядачам те, як усе там відбувається, просто таки з VIP-фан-зони, але, на жаль, чи на щастя навіть, там така енергетика, що нас без нашої апаратури там би просто знесло, а у апаратури, мабуть би, закоротило акумулятори. Сам же цей концерт є таким своєрідним і знаковим для цього гурту, тому що, як ти вже сказала, за свою 22-річну історію вони вперше збирають настільки велику аудиторію, нарешті хлопці наважилися зібрати палац спорту, і можу сказати, що у них це майже вдалося, тут майже sold out. Зазначу, що також у цьому концерті вони будуть 3 години виступати не самі, з ними буде також і Арсен Мірзоян, і Злата Огнєвіч, і також ансамбль Збройних сил України, і Пікардійська терція. Ну і, звісно, дуже багато глядачів сьогодні прийшло для того, аби подивитися на своїх кумирів. Давайте послухаємо, з якими очікуваннями вони заходили до цієї зали ще кілька миттєвостей тому. Ви фанати гурту «Скай», скажіть чесно? Так. Які ваші пісні улюблені? «Струна», «Легковажна» і «Україна». А ваші? От прийшов послухати. За компанію. Чого очікуєте від цього заходу взагалі? Як давно ходили на такі концерти в умовах війни? Війни на концерти не ходили, але вже хочеться якось морально відпочити і якось підвищити собі настрій. Давно не ходили, хочеться отримати позитиву побільше під час війни. Які пісні ваші улюблені цього гурту? «Легковажна». 30 гривень з вашого квитка, підуть для ветеранів і для Збройних сил. Як на це реагуєте? Наскільки це зараз важливо? Вообще чудово. Чудово реагуємо. Відносимося до Збройних сил, бо у нас чоловіки в Збройних силах. Так. Підтримуйте ЗСУ. Це добре. Це зараз на часі. І ми всі будемо підтримувати до останнього. Поки не прийде перемога, ми всі чекаємо. Дуже багато закликів на підтримку Збройних сил, направду, лунає на цьому концерті. Просто зараз фронтмен гурту Олег Собчук виконує пісню «Україна» Тараса Петрененка, закликає усіх донатити також на Збройні сили. Давайте ж подивимося, як воно на цьому концерті усе відбувається, просто таки з фан-зони. Далі приймемо ви. Палац спорту Києва! Маючи абсолютно неадекватного, божевільного сусіда, в нас єдиний шлях на пролом. Тому що ми на своїй землі, і нам чужого не треба. Слава Збройним силам України та силам оборони! Дякую! Тож по 30 гривень з кожного квитка за усе це дійство. Цей гурт «Скай» передасть, власне, на потреби Збройних сил України, а саме він співпрацює з благодійним фондом здоров'я українського народу і таку долучиться до такої національної програми «Рятуй кінцівку», а також з фондом «Повернись живим». І детальніше про ту благодійну складову пропонуємо послухати також у прямій мові одного з організаторів цієї акції. Саме цей проект буде спрямований на реабілітацію ветеранів через спорт та підтримку фінансування збірної України, яка буде приймати участь в міжнародних змаганнях Invictus Games в Дюссельдорфі. Це дає їм можливість відчути свої сили, так, це дає їм можливість бути в середовищі таких, в середовищі своїх побратимів.
Ларисо, тож підсумовуючи, енергетика тут неймовірна, мета дійсно заслуговує пошани, тож дуже хочеться повернутися туди і дослухати усі ті пісні, а слово я передаю тобі далі. Дякую, Юра. Відпускаю тебе, йди слухай пісні, я люблю твої включення, як і всі наші глядачі. Спасибі за роботу. Новини завершую в цій годині, далі інформаційний марафон. Завжди з тобою і в день, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на Ютуб 5-го каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай! Біль може стати перешкодою. Пішки сходами, не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт. Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. З кремом Долгіт можна й пішки. Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах. Кіно, телебачення, спорт, музика, освіта. У вільних є вибір. Вибирай, що хочеш на Мегого. О, картоплі нема. Принесеш? А вже ж, а сина щось прихопила. Нагадую, мазь живокостом дотратайся і знов встаєш до роботи. Мазь живокостом. Німецька мазь від болю у суглобах та м'язах. Живокост повертає рух. Від болю у суглобах та м'язах. Натуральна мазь живокостом від доктора Тайса. Запитуйте в аптеках. Бажаємо здоров'я та аптека твоєї родини. Мазь живокостом 100 грамів зі знижкою 10%. А що ви думаєте про Лакалут Фікс? Надійно фіксує. Мені стоматолог мій порадив. Так, і часточки їжі не попадають під протез. І ціна хороша. Правильний вибір для моєї пенсії. Лакалут Фікс – новий крем для екстрасильної фіксації зубних протезів та здорових ясен. Отже, ваш вибір – Лакалут Фікс. Україна змінює правила гри на полі бою. Та ще як! Зброєю, що нищила режими Саддама Хусейна, Муаммара Каддафі, бойовиків ІДІЛ тощо. І нині в один ряд зі світовим злом стали терористи-росіяни. І тепер до них зможуть дотягнутися своїми вогняними руками українські збройні сили. На другому році повномасштабної війни Україні таки надали далекобійні ракети «Storm Shadow». Де рашиста може стати пекельно гаряче та у чому цимес цих крилатих ракет? Розповім протягом наступних 10 хвилин. Дійшла черга і до рашистів. Далекобійні ракети «Storm Shadow» уперше використали на війні в Іраку 2003 року щодо їх офіційного прийняття на озброєння. І ці крилаті ракети тоді уразили ключові об'єкти режиму Саддама Хусейна. «Storm Shadow» – це високоточна крилата ракета великої дальності спільної британсько-французької розробки. Французи дали їй марку «Scalp». Загалом схоже за характеристиками на американські «Атакамс» наземного базування. Нині вражатимуть сховки рашистів на тимчасово окупованих територіях України. Бо ж дальність дії у 250 кілометрів не залишає безпечних місць окупантам. Ракети «Storm Shadow» – це сучасна зброя з використанням технології «Стелс», бо має спеціальне покриття і форми, які дають змогу бути непомітними для ворожих засобів спостереження. Наслідок – ще більше прильотів точно у ціль по Москолоті.
Довершена система наведення та потужна бойова частина. Storm Shadow – ракети, які відмінно підходять для удару по найбільш важливих об'єктах противника. А це командні пункти, авіабази, склади палива та боєприпасів, бази зберігання техніки, кораблі та інші об'єкти, знищення яких є доцільним з огляду на вартість самої ракети. Бо ж британсько-французька ракета коштує орієнтовно від 1 300 000 до 2 мільйонів євро за одиницю. Тож усі заплановані цілі для знищення повинні бути виправданими. Тож перерізання сухопутного коридору Москолоти на півдні України, Керченський міст, військові бази, якими росіяни нашпигували наш півострів, усе це буде під вогневим контролем ЗСУ зі Storm Shadow. Бо ж росіяни нині розміщують склади з боєприпасами на відстані 100-120 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Там, де не діставали наші «Хаймарси», а «Storm Shadow» дістануть, переконані аналітики. Як летить та як пробиває той бетон і землю ракета Storm Shadow? Найперше, вона здатна летіти на малій висоті лише 30-40 метрів, щоб прорвати ворожу протиповітряну оборону. На додачу, ці крилаті ракети мають відмінну систему наведення. Координати цілі у неї вводять ще на етапі підготовки до самої місії через комп'ютер. Вже у польоті під час наближення до цілі на ракеті вмикається своєрідна відеокамера, яка щитує картинку місцевості. І Storm Shadow особливі тим, що наводяться саме на картинку об'єкта, на зображення, які у неї закладені. Грубо кажучи, на відзняти із супутника об'єкт, куди ця ракета має прилетіти. Експерти зауважують, російські засоби радіоелектронної боротьби на фінальному етапі польоту не відіграють жодної ролі. І це ще одна класнюча перевага західної зброї, на відміну від аналоговнітної мокшанської. Чому в Москолоти підгорає від Storm Shadow? По-перше, політ на наднизьких висотах цієї зброї. По-друге, ракети мають додаткові системи, які дають їй змогу високоефективно огинати рельєф. У російських засобів ППО, зокрема умовно сучасних С-400, можливість виявлення і знищення об'єктів починається із 40 метрів. Тобто Storm Shadow перебувають у зоні недосяжності. Безпосередньо перед ударом по цілі ракета злітає догори, після чого фактично пірнає у бік об'єкта. Набір висоти необхідний для точного розрахунку даних і виявлення цілі. Ба більше, Storm Shadow такі сучасні і насправді високоточні, що мають функцію самоліквідування у місцях, де немає людей, якщо втрачається ціль. Це дає змогу захистити мирне населення. Бойова частина вагою майже у пів тонни у базовій версії є двоступеневою, спеціально розробленою під назвою «Броач». Спочатку спрацьовує кумулятивний заряд. Він пробиває землю, армований бетон чи іншу перешкоду, а вже у цей отвір потрапляє основна бойова частина. І ось тоді відбувається той самий біг-бада-бум. І головно, що броач еквівалентний за можливостями бетонобійним бойовим частинам. Тобто вони знищують укріплені об'єкти, можуть ліквідувати опорні та командні пункти. Об'єкти, які додатково захищені від ударів звичайними видами озброєнь. Експерти зауважують, що хоча Україна уже другий рік просить країн-партнерок дати ракети «Атакамс», Storm Shadow ані скілечки не гірші за них, а у деяких моментах навіть кращі. Та усе одно з часом Україна отримає й «Атакамс», бо ж головно, нині країни НАТО фактично скасували останні обмеження і постачають Україні одні з найдорожчих та найсучасніших зразків власного озброєння. –
Поки рашистські помийки вкотре вливають лайно у вуха своєму населенню, розповідаючи, що Storm Shadow немає що запускати, українці відразу нівелюють їхні словесні проноси. По-перше, експерти наводять факти. З наявних на озброєнні ЗСУ літаків цю ракету може витримати або бомбардувальник Су-24М, або винищувач Су-27. Нести на собі ракету Storm Shadow можуть не усі моделі літаків, що є на озброєнні ЗСУ. На винищувачах Міг-29 їх не встановлюють, бо ж французько-британська зброя важить до 1 тонни 400 кілограмів. Одначе, варто нагадати, світлі голови наших інженерів спільно з іноземними партнерами уміло адаптували під крила радянських машин й інші ракети, зокрема протирадіолокаційні ХАРМ, високоточні плануючі бомби JDAM, а також некеровані реактивні ЗУНІ. У повітряних силах ЗСУ сподіваються, що Storm Shadow Україна матиме в достатній кількості, щоб виконувати усі поточні завдання із захисту країни, а також на перспективу, як стримувальний фактор для мусколоти. Бо ж рашистам доведеться розосереджувати своє ППО для прикриття особливо важливих тилових об'єктів, що призведе до послаблення їхнього повітряного захисту у цілому. Також британсько-французькі ракети Storm Shadow значно підвищуватимуть ударні спроможності старих радянських літаків ЗСУ. Російська ППО зосереджена на боротьбі з ракетами, які рухаються балістичною траєкторією, типу «Хаймарс» та «Точка», «Вільха», «Смерч», «Ураган». Натомість крилаті ракети та низьковисотні цілі росіяни часто навіть не можуть помітити, не маючи необхідної мережі низьковисотних радарів тощо. Поява торік в Україні реактивної системи залпового вогню «Хаймарс» із боєприпасами GMLRS, радіус ураження яких становить орієнтовно 80 кілометрів, значно і вагомо вплинула на перебіг бойових дій. Ми пам'ятаємо, як наші Збройні Сили влучали по тилах москолоти, місцях скупчення живої сили, складах з боєприпасами та логістичних хабах, змушували російську армію відводити свої лахи і припаси подалі від лінії фронту за межі досяжності «Хаймарс». Водночас ці установки ускладнили окупантам логістику і виграли час для України. Нині в руках ЗСУ нова зброя і нові можливості – знищити логістику і життя москалів на відстані щонайменше 250 кілометрів. І щоб не пропустити усе найголовніше та цікаве, обов'язково підпишіться на усі ресурси «П'ятого каналу» – YouTube, Telegram, Twitter, Facebook, Instagram та TikTok. І саме ви першими дізнаєтеся, якою зброєю війни українські захисники наближають нашу перемогу. До зустрічі за тиждень!